Цього тижня триває виставка місцевих видавництв Миколаївська книга. Традиційно головний організатор центральна міська бібліотека імені Марка Кропивницького. Через пандемію другий рік поспіль виставка проходить онлайн. Однак організатори підготували відеоекскурсії, огляди, інтерв'ю з книговидавцями та авторами, буктрейлери на книги та відеочитання. У цьому році виставка відбувається в дев'ятнадцяте. На ній представлені 113 книг місцевих видавництв та окремих видавців. Це і краєзнавча наукова література, художня, дитяча книга, посібники і навіть фотоальбоми. Вони всі затребувані, Наші читачі полюбляють їх. Дійсно, Миколаївська книга це улюблений захід, це велика подія. Однак, вже вдруге виставка відбувається без читачів. Познайомитись з виданнями можна лише у віртуальному просторі на ютуб-каналах, фейсбук, сторінках і сайтах самої бібліотеки імені Марка Кропивницького, а також у партнерів виставки Миколаївської обласної бібліотечної асоціації, Миколаївської обласної бібліотеки для дітей імені Лягіна, центральної бібліотеки для дітей імені Шури Кобара та Віті Хомен та на сайтах головних. Тримувачів з боку влади це управління інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю облдержадміністрації, на сайті управління з питань культури та охорони культурної спадщини. Щодня на сторінках та ютуб каналах о дванадцятій годині з'являються тематичні відео про виставку. Знайти сюжети можна і на блозі Бібліотека города ЕН каже Любов Варюхіна. Кожний день виставки присвячений тій або іншій літературі. Зазвичай дуже був улюбленим день історик. Краєзнавчої книги, і ми не відмовились від нього саме сьогодні, в середу, 21 квітня, це день історика краєзнавчої книги. І у нас не тільки зібраний відеоконтент, який знятий заздалегідь, за але й сьогодні відбудеться стрім, прямий ефір. Які організує науково педагогічна бібліотека Костянтин Картузов, візьме інтерв'ю у нашої відомої краєзнавиці Тетяни Губської. На виставці представлені виключно ті видання, які вийшли друком у минулому або поточному році. До речі, тут дуже, дуже багато основу цієї виставки складають книги, які видані за міською комплексною програмою Культура, саме в розділі підтримки місцевих авторів, і за обласною. Ною програмою книговидання та книгорозповсюдження Миколаївської області та розвитку української літератури. У рамках виставки місцевих видавництв проходить обласний конкурс Краща Миколаївська книга. Переможців визначатиме авторитетне журі за шістьма номінаціями. Їх імена стануть відомі в останній день виставки, 24 квітня. У якості подарунка бібліотека імені Марка Кропивницького підготувала для кожної книги переможця буктрейлери Наталія Якобсон, Олексій Семенуха для. Mussen.